Всім привіт! Мене звати Станіслава Трацюк, я викладач та перекладач з польської мови, а також керівник онлайн-школи польської мови «Канапка». І у цьому відео я розповім вам про те, як вивчати польську мову не варто. Я підготувала для вас 5 типових помилок у підході до вивчення польської мови. Ну і трішки змотивую вас на навчання. Готові? Тоді поїхали! Коли я тільки починала свою викладацьку кар'єру у далекому 2015 році, викладати я почала раніше, але офіційно працювати як викладач, то в 15-му. То я звернула увагу на те, що багато людей, коли приходять з запитом «хочу вивчити мову», вони взагалі не розуміють, скільки часу на це потрібно, наскільки це важко, скільки потрібно виділити свого часу на вивчення мови. І іноді траплялися такі ситуації, коли хтось приходив і казав, от ви знаєте, я через 2 тижні їду в Польщу, в мене там бізнес-зустріч, мені потрібно вивчити польську, я нічого не знаю. І ти такий думаєш, як? Як за 2 тижні можна навчити людину польської мови, щоб вона могла провести бізнес-зустріч? Тобто, за 2 тижні, звісно, можна вивчити ази, можна навчитися розуміти, можна навчитися читати, можна навіть навчитися говорити, чесно. Але ця розмова, вона буде на такому дуже базовому рівні. Ми вивчимо якісь основні фрази з нуля, так, ми навчимося розповісти про себе, спитати дорогу, купити щось в магазині, але ми не проведемо бізнес-зустріч за 2 тижні, і це потрібно усвідомлювати. У мене справді був такий випадок, коли до мене прийшов учень і сказав, ви знаєте, я от хочу 3 заняття і за 2 тижні. Я кажу, ми можемо організувати 3 заняття в тиждень, це не проблема. А він мені каже, ні, ви не зрозуміли, я хочу 3 заняття в день. І я така, як 3 заняття в день? Мені це не проблема. Я викладач, я і так викладаю і більше, ніж 3 заняття в день. Але 3 заняття для людини, яка постійно має сприймати інформацію, а заняття я тоді проводила по 1,5 години, бо я працювала у мовній школі, де були такі правила. І це 4,5 години навчання. Це дуже важко. Це дуже важко, щоб мозок залишався сконцентрований на одному предметі стільки часу. І що ви думаєте? Ми з ним провели 2 заняття підряд з перервою в 15 хвилин. Вже в кінці першого заняття він ледве сидів на стільчику. Насправді, він був доволі кмітливий і швидко схоплював матеріал, але тиждень такого інтенсивного навчання, і потім він вже не витримав. В результаті він ще через рік десь знайшов мене в інтернеті і писав, що хоче продовжити навчання, але вчитись ми з ним так і не продовжили. Словом, потрібно адекватно оцінювати свої можливості і насправді визначити, скільки часу приблизно вам знадобиться на те, щоб осягнути бажаного рівня. З мовою, якщо це польська, то, звісно, це легше, тому що це одна зі слов'янських мов, і нам її легше вивчати, особливо україномовним українцям. Російськомовним трішки складніше, треба більше зусиль докладати, більше часу розраховувати. Україномовним легше. І приблизно 3 місяці я завжди рахую для того, щоб освоїти один рівень, тільки один. А якщо ви хочете навчитися говорити гарно, вільно, то вам потрібно мінімум 3 рівні володіння мовою. Тому завжди адекватно оцінюйте свої можливості, свій час, скільки ви готові його виділити. І тут ми плавно переходимо до 2-го пункту – виділити час. Багато хто думає, що якщо він піде, наприклад, на курси або буде займатися індивідуально з викладачем, то це там 2-3 години в тиждень і все. Але насправді так не буває. Вивчення мови – це в основному індивідуальна робота. Викладач чи курси – чи якась там підручник, якщо ви просто самі за підручником навчаєтесь. Це якби програма. От задача викладача – вас направити, дати вам інформацію, пояснити вам те, що ви не розумієте, зробити так, щоб вам було вчитись комфортно, зацікавити вас, дати вам найкращі матеріали. Але ваша задача, і тільки ваша – це взяти це все і використовувати. Тобто,
приділяти час, виконувати домашні завдання, дивитись фільми, слухати аудіо, вивчати нові слова, робити конспекти – це все ваше завдання. І на вашій відповідальності, наскільки якісно ви його виконаєте, і в результаті, наскільки якісним буде ваш навчальний процес і наскільки швидко ви зможете освоїти мову. І ви повинні це розуміти. І тому, коли ви розраховуєте на те, що ви підете, наприклад, от з вересня піду на курси польської мови, потрібно розуміти, що це буде не тільки ці 2-3 години, які в нас в розкладі, а це буде ще ті самі 2-3 години, а то і більше, самостійної роботи, яка насправді дуже і дуже потрібна для вашого прогресу. Ви не уявляєте, наскільки часто трапляється так, що приходять учні, їм потрібно вивчити мову, вони записуються на курси, а потім кажуть, ой, ви знаєте, я не встигаю з домашніми завданнями. Вони такі великі, займають аж годину, або навіть півтори години, або навіть дві, о Боже. Але на виконання цих домашніх завдань зазвичай дається не один день, а два або три. І їх можна ділити порційно, це по-перше. По-друге, насправді година, півтори чи навіть дві – це не є щось неймовірне, це не є якась неймовірна кількість часу, яку потрібно виділяти на вивчення мови. Просто в людей немає усвідомлення того, що мова потребує часу. І цей час потрібно виділити в своєму графіку, отак і написати, там, після роботи, прийшов додому, повечеряв і 2 години польської мови або година польської мови. І от це дуже і дуже типова помилка, що ми просто не розраховуємо свій час, не вписуємо цю мову у свій графік, а її потрібно вписувати. І це так само, як вписувати час, який ми їдемо на роботу, наприклад. Або це так само, як вписувати час на сніданок, обід чи вечерю. Ми ж це все вписуємо у свій графік, крім роботи, правда? Хто вписує, той молодець. І так само вивчення мови потрібно вписати у свій графік і виділити на це час. Отже, друге, чого не слід робити, це забувати про те, що крім занять з викладачем, крім занять на курсах, є ще самостійна робота, яку теж потрібно вписати в свій графік, запланувати і виконувати. Третє, про що я дуже і дуже хочу сказати – це те, що багато хто вважає, що конспекти, зошити, записи – це пережитки минулого. І не веде ні зошита, ні якихось нотаток на телефоні, ні нотаток на Google диску, а отак запам'ятовує те, що запам'ятовує, і виконує домашні завдання десь там на комп'ютері, або як вийде, чи в книжці, по якій навчається, і все. Але ваш конспект – це ваші знання, це є ваш спосіб зекономити час, коли вам потрібно буде щось повторити. Це є ваш спосіб на те, щоб краще запам'ятати інформацію під час того, як ви будете її записувати. Це спосіб на те, щоб краще розібратися з граматичними чи з лексичними темами, коли ви будете на них дивитися у своєму конспекті, коли ви будете прописувати це все. Конспект має бути. Я людина старої закалки, якщо можна так сказати. Я люблю паперові конспекти. Я люблю писати в зошиті, мені подобається робити конспекти. Я під час цього дуже добре запам'ятовую матеріал. Якщо у вас працює електронна версія, то ведіть електронний конспект. Але конспект має бути. Тому що, коли вам потрібно знайти якусь тему, і ви точно пам'ятаєте, де ви її записали, це буде значно швидше. Ви значно швидше знайдете те слово, яке вам потрібно пригадати. Або ви просто будете мати швидкий доступ до скороченої інформації, яку ви вивчили. Коли ви ввечері прогортаєте свій конспект, ви багато чого освіжите в пам'яті і повторите. Коли ви зранку повчите з конспекту нові слова або якісь складні слова, ви багато всього собі пригадаєте чи нагадаєте. Конспект має бути, і це обов'язково має бути щось окреме від соцмереж, від скайпу. Я завжди своїм учням на занятті записую слова в скайпі, які потрібно довчити. Те, що вони забувають, наприклад, або якесь нове слово. Але я завжди прошу переписати їх собі в конспект, тому що
скайпі воно загубиться. Або коли ми відкриємо телефон, я за собою останнім часом почала зауважувати. Я відкриваю телефон з наміром щось зробити. Але в мене, на мене просто валиться купа непрочитаних повідомлень, якісь попапи вискакують, якісь незрозумілі пропозиції. І все, і я вже 15-20 хвилин свого часу трачу на те, щоб просто це все розгребти, а потім забуваю, що я хотіла зробити. А з конспектом все по-іншому, особливо, якщо він паперовий. Ви хочете повторити останню тему з польської? Ви відкриваєте зошит і повторюєте останню тему з польської. І все. І не відволікаєтесь. Тому закликаю всіх вести паперовий конспект. До речі, напишіть мені у коментарях про те, чи ведете ви конспекти, коли вивчаєте мову польську в тому числі, і як ви їх ведете – в паперовому варіанті чи в електронному. Дуже цікаво дізнатися, яка буде статистика. Отже, третє – це невміння вести конспект або його відсутність. Основна помилка. Потрібно її виправляти, тому що конспект – це дуже важливо, справді дуже важливо і для засвоєння інформації, і для повторення інформації. Наступна помилка у підході до вивчення польської, і особливо вона притаманна українцям, чи росіянам, чи будь-яким іншим слов'янам, це коли ми не вчимо слова. Чому так трапляється? Ми думаємо, о, вони всі такі схожі до української мови, та якось запам'ятаю. Або просто лінь, або не знаємо, як їх правильно вивчити, або просто нудно стає, коли ми їх намагаємося вчити. І думаємо, що якось там запам'ятається. Насправді це велика і велика помилка, тому що слова вчити потрібно. Взагалі я завжди кажу так. Граматика – це скелет. Слова – це все, що ми на нього м'язи, тіло, органи, те, що ми на нього надіваємо. Без скелету організм не функціонує. Так само і без м'язів, і органів організм теж не функціонує. У нас є якісь дві основні речі, які ми маємо поєднати для того, щоб ми могли говорити. От, тому, якщо ми будемо знати тільки якісь граматичні правила, і в нас буде дуже маленький запас слів, ми нічого не зможемо нормально сказати. Так само, якщо в нас буде величезний запас слів, але ми не будемо знати, як їх поєднати, ну, уявіть собі, як тіло без скелету виглядає. Ну, це буде просто щось таке, що буде так рухатись дивно і навіть не зможе встати. Тобто в нас буде набір слів, але ми їх не зможемо скласти в речення, не зможемо правильно ними користуватися, і це буде дуже дивно виглядати. Тому нам потрібна і граматика, і слова. І слова, так, багато з них схожі до української мови, але багато відмінні. І взагалі є багато відмінностей в словах. Коли ми говоримо називам ще Станіслава, ми говоримо неправильно. В українській мові я називаюся Стася. Ми можемо так сказати, або мене звати Стася. А от в польській мові називам ще – це така формула, яка передбачає, що ми скажемо своє прізвище або повне ім'я. Або називам ще Станіслава Троцюк, або називам ще Троцюк, мам на ім'я Станіслава. Але ні в якому разі не називам ще Станіслава. Такої формули немає, а багато хто не знає про це. І таких нюансів дуже багато. А це все значення. Значення слів, яке потрібно просто знати, просто засвоїти. Є дуже багато різноманітних способів, як ми можемо вивчати слова. Ми можемо не тільки їх виписувати собі в словник, ми можемо записувати їх собі на карточки і по картках вчитися, можемо клеїти стікери десь по квартирі, можемо придумувати собі якісь божевільні асоціації, щоб нам легше запам'ятати слова. Загалом детальніше про те, як варто вивчати слова, я розповідала у своєму відео 5 порад, як швидко вивчити або покращити свою польську мову. Я залишаю тут вгорі і в описі до відео посилання. Але пам'ятайте, слова вчити потрібно, бо справді те, що польська схожа до української чи російської, може зіграти на нас, а може і проти нас. І, власне, от в тому контексті слів дуже часто трапляється, що грає проти нас. Ну і остання п'ята помилка, і, мабуть, біль всіх викладачів іноземних мов.
Чесно, я з ким не спілкувалася, це просто біль всіх викладачів. І це наш скелет, це вивчення граматики. Ви не уявляєте, скільки я за свою практику викладання чула фраз «Ви знаєте, я хочу вчити польською, але мені так тільки, щоб говорити, але без граматики я в тому нічого не розумію, от то тільки, щоб говорити». Це просто неймовірно. В людей якесь таке уявлення про цю граматику, наче, от знаєте, є мова, ми говоримо собі, спілкуємося, а отут збоку є граматика, яку всі заставляють вчити, вона взагалі нікому не потрібна, але всі кажуть, що її треба вивчити, і це як такий великий непідйомний камінь просто, який вам викладачі кладуть на шию і кажуть, треба його нести, щоб говорити. Насправді так не є. По-перше, мова і граматика, вони разом завжди. По-друге, це не такий вже і непідйомний камінь. Граматика може бути навіть дуже цікавою. І все залежить від вашого підходу і від того, наскільки ви зусиль докладаєте для того, щоб її зрозуміти. А по-третє, це зовсім не так, що ми можемо вчити мову окремо від граматики. Окремо від граматики ми можемо вивчити набір слів. Але щоб їх скласти до кубки, нам потрібна оця граматика. Граматика – це просто опис того, як складати слова в речення, а речення – в тексти. І все. І це як інструкція. Якщо вам знадобиться скласти механізм годинника і зробити це без інструкції, звісно, можна. Але вам доведеться розібрати багато годинників, подивитися, як вони функціонують, зрозуміти все самому, навчитися це все самому робити. І просто після цієї всієї практики ви зможете взяти і швиденько скласти механізм годинника. Але це займе дуже багато часу, якщо ви будете самостійно. От вам доведеться там ходити до своїх знайомих, дивитися, які в них годинники, як вони функціонують. А якщо це ще й електронний годинник, ви уявіть собі, скільки всього вам самостійно доведеться дослідити. От, а якщо ви візьмете інструкцію до того, як скласти годинник, яку вже для вас написали люди, які знають, як це зробити, то ви зможете це зробити набагато-набагато швидше. Так само і з мовою. Якщо ви захочете самостійно, отак, як дитина, вивчити мову в середовищі, ви зможете це зробити. Але у вас, скоріш за все, займеться значно більше часу. Тому що якщо ви не будете розуміти, як вона функціонує, а намагатиметесь тільки на слух все вловити, то вам доведеться просто довше це все запам'ятовувати і засвоювати. Ну і потім, щоб відтворити ще. По-друге, у вас швидше за все буде дуже багато помилок. Тому що вам буде заважати українська мова, ви не будете знати, що в нас так само, як в українській, що відрізняється від української. Ви взагалі не будете знати, що ви говорите правильно, а що ні. А якщо ви використаєте інструкцію, тобто оцю граматику, ви за допомогою граматики зрозумієте, як потрібно складати цей годинник, як потрібно складати ці слова в речення, які закінчення ставити, які звороти можна використовувати, як це все функціонує, ви це зрозумієте, і вам буде набагато легше це засвоїти і відтворити. Звісно, середовище дуже допомагає. Звісно, потрібно дивитись фільми, слухати радіо, слухати музику. Це все потрібно робити. Але також потрібно розуміння, як воно складається докупки, для чого ми ставимо такі, а не такі закінчення, чому ми робимо такі, а не такі конструкції і так далі. Вивчення мови – це, звісно, непростий процес. Але якщо ми зробимо його цікавішим, якщо ми додамо до нього не лише там суху граматику або сухе вивчення слів, а поєднаємо це з цікавими вправами, з переглядом відео, з прослуховуванням музики, з зануренням у польську культуру, в культуру мови будь-якої, яку ми вивчаємо, якщо ми зацікавимо себе або якщо нас зацікавить викладач, тоді цей процес стає просто захоплюючий насправді. Тому не лінуйтеся, не робіть тих помилок, про які я сьогодні сказала,
Адекватно оцінюйте свої можливості, гарно плануйте свій час, ведіть конспект, вивчайте слова, вивчайте граматику, використовуйте ті поради, які я даю у своєму відео про 5 дієвих порад, як вивчити чи вдосконалити свою польську, а головне – отримуйте задоволення. До речі, якщо ви тільки починаєте вивчати польську, або взагалі думаєте, що варто почати її вивчення, то в п'ятницю 14 серпня в Канавці стартує інтенсивний курс, 2-тижневий, для початківців. Це курс, який складається з 14 занять. Кожне заняття буде займати приблизно годину вашого часу в день. Весь курс розміщений на спеціальній навчальній платформі. Заняття в записі. На заняттях я розповідаю про цікаві теми польської мови. Ми починаємо вивчати польську з нуля, з алфавіту. Ви переглядаєте відеозаписи лекцій, виконуєте цікаві завдання на сайті, слухаєте польські пісні, переглядаєте відео, робите різні вправи. І так цілих 14 днів. На марафоні ми навчимось читати і будемо практикувати письмо польською мовою. Вивчимо початкові основні фрази, щоб розповісти про себе, про свою сім'ю, запитати дорогу, поговорити з лікарем. Взагалі змогти дати собі раду на початках з польською мовою. Ми навчимося дуже добре розуміти співрозмовника, навіть якщо він трішки швидше говорить. А так само ми будемо тренувати розмовну мову, тому що у нас буде кілька занять у міні-групках. І ви зі своїми одногрупниками будете тренуватися говорити польською. Крім того, оскільки це інтенсивний курс, і я дуже хочу змотивувати вас на гарне навчання щодня, на курсі продумана система балів. За кожне вчасно здане домашнє ви будете отримувати бали, а так само за особливі завдання, які ви будете мати з групою. І в кінці курсу ми підрахуємо, хто набрав найбільшу кількість балів, і будуть призи. Книжки польською, знижки на інші курси. Словом, планується багато всього. Тож запрошую, цей курс для початківців, він підходить як для тих, хто і колись там щось пробував з польської, але ніколи її ґрунтовно не вивчав і не може говорити, так і для тих, хто взагалі ніколи-ніколи польську не вчив, не чув і не розуміє, що там ті поляки говорять. Але пам'ятайте, потрібно буде виділяти час щодня, тому що це інтенсивний курс 14 днів продуктивної роботи. На курс залишаю посилання теж в описі до цього відео. І запрошую, часу залишилось не так багато. Дякую вам за увагу. Обов'язково пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу моїх 5 порад або 5 типових помилок у підході до вивчення польської. Можливо, ви побачили в них себе. Тоді обов'язково напишіть, як будете з цим справлятися. Дякую, що ви з канапкою, і до зустрічі в наступних відео.